Днями актовий зал Солотвинської дитячої школи мистецтв був переповнений гостями. Тут відбувся 10-й ювілейний фестиваль «Віфлеємська зіронька-2020», який триває з 9 по 11 січня у населених пунктах Тячівщини і Рахівщини. Свято у Солотвині було міжнаціональне. Колядки лунали українською, угорською та румунською мовами. Тут зібрались творчі колективи з Солотвина, Нижньої Апші, Топчина, Глибокого Потоку, Середнього Водяного та Білої Церкви. Щоб усі любили, щоб усі прощали, у житті ніколи віри не втрачали. Цей фестиваль був започаткований за ініціативи та сприяння народного депутата України Василя Петьовки. На святі у Солотвині від його імені привітали юних колядників Неля Дан та Степан Тулайдан. Від імені Василя Васильовича Петьовки, від себе особисто, вітаю вас із Новим роком, Рождеством Христовим. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, радості, тепла. Я хочу всіх привітати, користуючись моментом, з Новим роком, з Різдвом Христовим. І з Старим Новим Роком, і з Василем, яке накануні, і з святами, які ще мають бути. Не колядками єдиними супроводжувалося різдвяне співоче дійство. Сценічні образи були втілені в театральних мініатюрах і танцювальних номерах. Яри Сербатари, букули є мари, шіку не радари, то це шлях думка дов. Умій чоколади, а ці ворог карти, Сабріна Скелінга, Бабляну Нов. А вам, діти українського народу, хай Господь дасть винагороду і кожної днини, і кожної години, хай вам поможе діти непокійні. Варто додати, що від народного депутата України Василя Петьовки всі юні колядники отримали солодкі подарунки за свої виступи. А кожен заклад освіти – набір необхідного приладдя для потреб дитсадка чи школи. Нагадаємо, фестиваль «Віфлеємська зіронька» на Тячівщині та Рахівщині за ініціативи та підтримки Василя Петьовки проводиться 10-й рік поспіль і започаткований з метою збереження народних традицій та розвитку духовності.